так, на даному полі планую сіяти яр ячмінь. І наразі вношу газ з нормою тих же 200 літрів на гектар. Попередньо тут була закрита волога, це десь 20 днів тому. І отак можна спостерігати, як вноситься сам кас, якими краплинами він падає на ґрунт. Закривав вологу культиватором по діагоналі, і зараз завдяки тому, що я вже маю навігатор, то досить гарно вносити, бо тому що їжджу під кутом до того, як робив. А заодно також виставляю точну ширину захвату. По касах це дуже чітко видно, от де границя, чи є перехват, чи нема. Вже, щоб потім працювати з оприскувачем чітко, без огрихів. Так, день другий. Наразі тут знову працюю і проводжу передпосівну культивацію. На вулиці знову ж вітер, але ось так тут вже зробив. Ходжу під кутом до закриття, як закривав вологу, і під кутом, як вносив кас. Якраз зараз так стою на тих слідах, і тут, я думаю, буде видно, як по тих же в тому напрямку, як носив кас, буду сіяти. Відповідно, кут між тим, за як я зараз роблю культивацію і під посівом, також посів буде йти під кутом до культивації, яку зараз проводжу. Розробляється досить гарно. Працюю тим же ж КПС-ом. Ризики того, що я вносив кас, абсолютно нема, хоч зараз сонячно. Якийсь процент випаровування, звичайно, є, але він дуже-дуже малий. Культивацію було обов'язково робити, оскільки треба оці сліди забрати. А також я вже замічаю, що де-не-де є якісь бур'янці. Пройшло вже більше 20 днів фактично від закриття вологи. От. І думаю, зараз вже досить тепло, що вже можна сіяти ячмінь. Ну, ґрунт розробився досить прекрасно. Видно, що є волога. Ось такі справи поки що. І так, день третій, посів. Погода у нас, як хтось влучно сказав, день майці, день куфайці. Сьогодні хоч і сонце світить, але такий холодний вітер і такої сили, що трактором рухає. Значить, коротенько сію сорт Себастьян. Норма висіву 4 мільйони на гектар. Це в увазі 210 кілограм. Без міндобрив. Основне добриво наразі буде кас. А далі побачимо.
чи буду робити друге підживлення. Так сіяв і минулого року, носячи кас. Ну, от минулого року додавав ще також при посіві приблизно 70-80 кг діамофоски. Тому побачимо, яка буде різниця щодо врожайності. Земля розробляється. Я думаю, це навіть видно звідси, з трактора. Надіюся, що врожай буде не гірший минулорічного. Ну, минулого року цей же самий сорт сіяв, і була врожайність в мене 50 центнерів з гектара. Thank you.